Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю. На фронті у нас відбуваються такі події, що росіяни поступово тиснуть біля Авдіївки. Щоправда, їхні танкові штурми і прориви останніх днів зазнали повного фіаско біля Авдіївки. Якраз в районі Тоненького Северного було розбито велику бронегрупу ворога. Ще 30 березня цей бій відбувався, і от росіяни кинули десятки танків та бронемашин на прорив біля Авдіївки. Там нашим військовим вдалося знищити значну частину цієї техніки і відбити просування ворога. Поза тим, росіяни, знову ж таки, намагаються показувати, що вони подекуди мають просування біля Авдіївки. Наприклад, на західною частиною села Водяне вони підняли свій прапор, і днями опублікували відео про те, що вони присутні у цьому населеному пункті, але все ж таки ці просування росіян містять, фактично мають локальний характер, і далеко вони там не зайшли. За першу лінію української оборони біля Авдіївки так і не перейшли. Ну, але Інститут вивчення війни пише про те, що росіяни можуть почати великий наступ на одному оперативному напрямку. І важливо дуже правильно читати це повідомлення, тому що з одного боку можна кричати: ой, караул, і СВ пише, що росіяни можуть почати великий наступ, а з іншого боку йде мова зовсім про інше, про те, що великий наступ росіяни потенційно можуть почати лише на одному оперативному напрямку, тому що на інших напрямках у них резервів жодних для цього немає. Це ми бачимо якраз кадри із Водяного біля Авдіївки, де росіяни над якимось розбитим будиночком, хатинкою підняли свій аквафреш і подають це як велику перемогу. Щоправда, все це схоже на операцію, як називають це російською мовою, на операцію із флаговтику, тому що ми там не бачимо військ, не бачимо бронетехніки, не бачимо активного пересування росіян поблизу цієї будівлі. Лише невеличка група з кількох осіб зайшла на дах цього будинку, підняли вони цю свою ганчірку, відзняли це показово для російської пропаганди, помахали нею, але поруч ми не спостерігаємо якоїсь великої кількості ворожих військ, яка би свідчила про те, що росіяни ці позиції міцно утримують. І там поруч ставок, через який фактично відбуваються бойові дії, перестрілки, і з іншого боку ведуть вогонь наші військові. Тому насправді в Авдіївці все загалом залишається глобально без змін. Продовжуються бої на лінії української оборони. Однак, повертаючись до аналітики СВ, мова йде про те, що росіяни зможуть наступати лише на одному оперативному напрямку на Донеччині, і російське командування може провести таку операцію наприкінці весни, тобто в травні або влітку 24-го року. Це найближчі, скажімо так, прогнози по темпах наступальних дій росіян на якраз Донеччині. На всіх інших напрямках у росіян бракує відповідних засобів для ведення розгортання великої наступальної операції. І от за повідомленням якраз різних джерел, спостерігачів, в тому числі і осинтерів західних, росіяни намагалися прориватися останніми днями саме в районі Тоненького, Северного, Водяного, біля Авдіївки. От біля Тоненького залучили 6-й танковий полк, 36 танків і 12 бойових машин піхоти для масштабного прориву і штурму. Прорив не відбувся. Українські сили знищили 12 російських танків і 8 БМП, тобто 20 одиниць бронетехніки лише в ході цієї битви, цього бою, і цей лобовий штурм не зміг прорвати українську лінію фронту оборони біля Авдіївки. Ну і от, власне кажучи, з таких боїв і роблять висновки західні аналітики, що росіяни загалом не мають гнучкості, не мають достатньої кількості резервів, аби маневрену війну вести і проводити різноманітні наступальні операції на інших ділянках фронту, окрім як біля Авдіївки, окрім як на Донеччині. Часів Яр, Авдіївка, Бахмутський, Авдіївський напрямок і поруч Мар'їнка залишаються і далі найактивнішими ділянками фронту. А це ми бачимо наслідки такого бронетанкового штурму з боку ворога, коли 20 бронемашин залишились підбитими і знищеними на полі бою після спроби ворога прориватися.